На початку судового засідання адвокат обвинуваченого Володимир Балюта разом із підзахисним вимагали заборонити відеозйомку. Ніхто не може вилазити на ефір без його согласия. Мені все. Да, я не согласен введення ефіру. Суддя Орджонікідзевського районного суду Віталій Макаров працювати журналістам Суспільного дозволив. Прокурорка Наталя Красуля передала суду письмові докази, які є у матеріалах справи. Нагадаємо, 29 серпня 2021 року на острові Хортиця чоловік 1972 року народження перевищив швидкість і скоїв наїзд на пішоходів. Родину Покровських, чоловіка, дружину та їхню 5-річну доньку. Від травм дитина померла у лікарні 4 вересня. Адвокат обвинуваченого Володимир Балюта виказав суду зауваження стосовно частини наданих доказів. Невідомо, що у дівчинки Уляни була кіста головного мозку. Мені відомо, що у дівчинки Уляни була кіста головного мозку і у неї були медичні документи. І коли її доправили до обласної дитячої клінічної лікарні швидкою, то їй не надали медичну допомогу тільки через те, що у неї були проблеми з головним мозком. Тому хочу звернути увагу на неприпустимість висновку судово-медичної експертизи тіла. Оскільки порушені статті 160 Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий і прокурор не звертались із відповідним клопотанням до слідчого судді щодо тимчасових слідчих дій задля вилучення документів і речей, а саме медичних документів хворої та амбулаторної картки. Да, була дійсно кіста. Так, дійсно була кіста. Вона гальмувала нам розвиток дитини, але ні на що вона не впливала. Коли донька була маленькою, то трохи пізніше почала розмовляти, ходити, але життю це не заважало. У нас є всі необхідні документи, тому можемо їх надати. І несподівано стало, що обвинувачений та його захисник дають критичну оцінку деяким доказам, проте на досудовому розслідуванні вони не заявляли будь-яких клопотань або скарг. Позиція змінилася кардинально, що на це впливає, не розуміємо. Однак на сьогодні обвинувачений не визнає свою вину повністю, вчиняє дії на затягування процесу спрямовані. Далі подивимось. Далі на стадія допиту потерпілих, свідків, обвинуваченого. Адвокат обвинуваченого Володимир Балюта та обвинувачуваний Євген Матюх по завершенню судового засідання відмовилися від коментарів Суспільному. Всі питання к адвокату. Що він мені скаже, так я і буду робити. Скажіть, будь ласка, будете коментувати сьогоднішнє судове засідання? Ні, ми нічого не того не стоїмо. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться в Орджонікідзевському районному суді Запоріжжя 26 січня. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.